мохіто, школярі та прикордонники. Цього року участь у Кубку міського голови взяли 7 команд. Прогнозовано, до вирішального матчу дійшли найсильніші – минулорічний чемпіон «Новатор» та «Метеор». Якщо саме ці команди у фіналі не дивина, то результат на табло – сенсація у місцевому баскетболі. Цей фінал дійсно, я думаю, що прогнозований. Це наразі найсильніші команди нашого міста. Чи хтось сьогодні очікував, що «Метеор» виграє? Думаю, що ні. Думаю, що ні, тому що «Новатор» був у своєму найсильнішому складі, за виключенням там одного гравця. Команда «Метеор» вийшла налаштована гарно на цю гру, і ви бачили, що від першої до останньої секунди вони лідирували у цій грі. Досі «Новатор» жодного разу не поступався «Метеору», а ось у цьому фіналі програв аж 15 очок. Це перша перемога команди «Метеор» над командою «Новатор». До цього точились запеклі бої, але трошки, зовсім трошки нам не вистачало. Але сьогодні це перший раз, коли ми змогли перемогти на кінець. Насправді, кажуть метеорівці, у «Новатора» гра не пішла з самісінького початку. Потім не вдавалися підбори та коронні триочкові китки. Натомість у «Метеора» все працювало як годинник. Це все за рахунок плідної праці і захисту нашої команди. Сьогодні, скажімо так, що не те, що дуже гарно захищалась команда, а на всі 200% хлопці віддались грі. Самі ж новаторівці можуть знайти з десяток причин, чому програли. Втім, називають одну і єдину. Чемпіонським титулом приходиться ділитися. Не може бути баскетбол все время з побідами. Баскетбол – це гра, а гра – це побіди і пораження. Тут все нормально. Ну, зіграли хуже, ніж повинні були зіграти. Ну, в принципі, нічого страшного не случилось. Чого не скажеш про метеорівців? Для них це насправді визначна гра. Фактично те, чого хотіли не один матч, нарешті звершилося. Спортивного задоволення метеорівці отримали презент і від міської ради. Цьогорічних переможців нагородили перехідним кубком, дипломом та навіть призовими коштами. Ми постаралися і зробили гарний великий кубок. Це буде переходящий кубок, на якому будуть відзначатися всі переможці наступних кубків Хмельницького міського голови. Також команда була нагороджена грошовою премією в розмірі 3 тисячі гривень. Не залишився без відзнаки і минулорічний чемпіон. За участь у фіналі «Новатор» отримав пам'ятний кубок та диплом. Тетяна Кукуріка, Олександр Галянт, новини телеканал ТВ8+.